Мої вітання. Інформаційний день продовжує роботу на п'ятому каналі. Продовжуємо обговорювати теми важливі на цю годину. Сьогодні стало відомо, що РНБО вже має нового секретаря. Ним став 56-річний Олексій Данилов, сам родом із Луганщини. До сьогодні він працював заступником секретаря РНБО. Зараз він став, власне кажучи, секретарем. Біографія у Олексія Данилова дуже цікава. Під час його призначення в РНБО журналісти писали про його кар'єрні сходинки, про те, що він починав ветеринаром-фельдшером і був навіть мером Луганська, мав конфлікти з колишньою владою партії регіонів. Ну, багата біографія. Власне кажучи, маємо факт, що Володимир Зеленський призначив його секретарем РНБО. Крім того, вже колишній секретар РНБО Олександр Данилюк дав інтерв'ю українській службі BBC, де пояснив причини своєї заяви про відставку. Сказав, що причина – це конфлікт із паном Богданом, про те, що вони зовсім різні люди, різні за бекграундом, освітою, життєвим баченням, баченням того, як має розвиватися Україна. Крім того, Олександр Данилюк також сказав, що є зв'язок із різними позиціями щодо Приватбанку і контактів з олігархом Ігорем Коломойським. Я нагадаю, що Олександр Данилюк, будучи міністром в уряді, в попередньому уряді, був долучений до процесу націоналізації Приватбанку, повернення Приватбанку в державну власність. Гість цієї години Борис Бабін, постійний представник президента України в Автономній Республіці Крим у 2017-2018 роках, професор, науковий радник адвокатського об'єднання. Крім того, я вичитала, що ви були радником Данилюка з 20 серпня деякий час. Тобто в структурі РНБО трішки попрацювали, були наближені до Данилюка і знаєте цю всю кухню. Що скажете про події навколо РНБО? Що там відбувається за ширмою? Те, що ми не бачимо. Ну, щодо пана Данилюка, у мене суб'єктивне враження сформовано давно, коли ще він був заступником голови адміністрації попереднього президента. І це враження позитивне, бо ця людина дійсно опікувалася тоді питанням протидії російської агресії. Ми багато спілкувалися щодо стану справ в Криму, це було вже декілька років тому. Наразі дійсно в певній ситуації мене запитали мою позицію щодо низки питань, зокрема пов'язаних з конфліктом, з Мінським процесом, з Кримом, але я не представляю наразі РНБО, і мій офіційний бекграунд в цій структурі був дуже-дуже коротким, і в мене, на жаль, склалося враження, що в тих умовах, які там склалися, пан Данилюк довго не пропрацює. Ви були призначені радником 20 серпня, так. Тобто, ну, фактично наприкінці літа. Скільки пропрацювали радником? Тиждень. Чому вас звільнили? Радників звільняють, так? Ну, це була позиція, знов-таки, пан Данилюк озвучив його конфронтації десь в офісі. І тут важко щось детально коментувати. Я хотів би зосередитись на тому, що сам орган, як основний в системі Організації безпеки і оборони, він був занедбаний дуже давно. Його знищення почалося ще при Януковичу. Коли призначили пані Раїсу Богатирьову рулити цією структурою, і поступово вона прийшла в занепад. І, на жаль, можна констатувати, що із 2014 року належна робота РНБО як певного штабу поєднання цивільних, військових і безпекових секторів держави не відбулося. Данилюк, прийшовши на посаду, обіцяв, що наведе лад, буде порядок, говорив про свої завдання, які він для себе визначив як першочергові. Потім ми маємо перед візитом до Сполучених Штатів Америки президента Зеленського інформацію, що є заява про відставку. Після візиту вона підписана, ця заява про відставку. І десь, навіть не чекаючи цих інтерв'ю, ми розуміли, що можливо є прив'язка до Приватбанку, можливо є прив'язка до Коломойського, тому що це все обговорювалося не один раз у інформаційному просторі. Жодного разу ніхто не сказав, що відставка Данилюка може бути пов'язана з геополітикою, з Мінським процесом і з тим, що ми зараз останні 3 дні спостерігаємо. Ну, по-перше, звісно, за декілька місяців розгризти авгієві конюшні, якими стали РНБО, не забувайте всі ці скандали, які були і в 2018 році, вони ж не на пустому місці виникли там. Ніхто б не зміг це зробити. Що буде, до речі, робити новий секретар? Це виклик. Але, наскільки мені відомо, там істотно збільшиться фінансування і, можливо, дійсно, нова владна команда сьогодні розглядає РНБО як таку своєрідну ставку Верховного Головнокомандувача, як це й мало бути. І тому давайте подивимося за розвитком органу. У мене немає оптимізму, але все ж таки давайте дамо шанс. Можливо, вони все ж таки переведуть роботу РНБО в той формат, який був задуманий авторами Конституції 96-го року. А щодо ситуації з тим секретарем РНБО, який наразі пішов у відставку, дійсно можна тут вигадувати різні гіпотези. Я не сторонник конспірології, я юрист. І ось якраз чим я мав обійматися і в РНБО, і поза РНБО, це, зокрема, аналіз Мінського процесу з юридичної точки зору. Бо, можливо, вже загально відомо, що з юридичної точки зору всі ті папірці, які підписують Мінськ, вони нічого не варті. Бо це не юридичні зобов'язання України, не міжнародні договори, це політичні документи, навіть і декларації голів держав. І навіть резолюція Радбезу ООН, яким це все схвалювалося, це все рекомендаційні акти. І виникає просте питання, як це все Україна мала намір імплементувати власне законодавство, бо ті умови часткової капітуляції, які були підписані в Мінську на початку 2015 року в умовах Дебальцівської кризи, вони були потім імплементовані в національне законодавство України простим механізмом. Щось там в Мінську хтось з ким кулуарно обговорює, якісь папірці підписують невідомі люди, якісь політичні пенсіонери, якісь там представники сепаратистів. Після цього з'являється рішення РНБО. За рішенням РНБО президент готує законопроекти і укази, спрямовує їх Раду, Рада голосує. Тобто перший легальний підпис в цьому ланцюжку – це підпис секретаря РНБО. Не президента, не нардепів, не голови Верховної Ради. Сьогодні ми маємо активізацію Мінського процесу. Якщо та формула, яка запропонована попереднім президентом, буде збережена і на заразі, знов-таки все, що буде вирішено прикладом у нормандському форматі, бо нормандський формат – це не офіційні міжнародні переговори, це клуб… Це теж політичний майданчик. Це не просто політичний майданчик, він навіть не має повноважень в Мінському процесі, бо та декларація, за якою він утворений, чітко визначає повноваження 4 голів держав як спостерігачі. І юридичні наслідки від їх сумісного спілкування такі самі, як прикладом від їх сумісного як то кажуть, перегляди телепрограми. Вони просто дивляться і спілкуються. Дивіться, те, що документи, які підписуються в Мінську, не імплементовані в українське законодавство, ми розуміємо. Ми навіть імплементовані, закон-то схвалено. Закон схвалено. Ми навіть називаємо їх не угодами, а домовленостями. Тому що фактично треба бути акуратним з цими висловленнями. І вже коли мова йде про те, що наступний закон про статус тимчасово окупованих територій Донецької, Луганської області, має бути на постійній основі, оце ви маєте на увазі цей ланцюжок від РНБО до президента, потім до Верховної Ради. Бо якщо ми проводимо вибори, а ми з так званою формулою Штайнмаєра дуже багато кажемо саме про вибори, для цього слід схвалювати законодавство, бо той закон, який схвалений про особливі райони, він специфіку виборчого процесу не визначає. Чи це буде складова загальнонаціональних виборів восені? Специфіку виборчого процесу буде визначати інший закон, я так розумію. Але його слід схвалити. Зараз працює Верховна Рада над Виборчим кодексом, і президент його заветував, він має бути допрацьований. Ми розуміємо, що, можливо, в цьому ракурсі, в Виборчому кодексі будуть… Я не думаю, що хтось з депутатів піде на те, що саме від їх підписів буде зміни щодо голосування в Ордло. Я думаю, що це буде президентський законопроект, який буде поданий, знов-таки, на виконання рішення. Тобто відставка Данилюка – це не банальні суперечки з олігархом, це от саме позиція його, як колишнього секретаря РНБО, щодо того, що мало відбуватися в Мінську і після того в нормандському форматі, і як це все імплементувати в українське законодавство. Я не дам чіткої категоричної оцінки, може бути все що завгодно, але зважаючи на те, що це велика політика, і з усією повагою до голови Офісу Президента, і до колишнього, і до нинішнього секретарів в РНБО, вони сталі політики, які статні на великі компроміси заради справи. Якщо відбувається те, що відбувається, це не через ссору з якимось там бізнесменом, навіть дуже крупним. В Верховній Раді підходить до голосування законопроект про референдум. Кажуть експерти, що непоганий законопроект, він напрацьовувався не так швидко, не в турборежимі, впродовж багатьох років. Якщо там не буде суттєво нічого змінено, законопроект буде достойний. І є така думка, що для того, щоб легітимізувати оцю всю систему з нормандським форматом і з тим, що далі буде, яке рішення буде прийнято щодо Донбасу, буде проведено референдум. Що скажете? От з юридичної точки зору перекласти частину прийняття рішень на український народ. Це було б правильно? Для цього слід змінювати Конституцію, бо, наскільки я пам'ятаю, Конституція забороняє прикладом референдуму з питань амністії. Так мінімум. Тобто ми це вже не можемо виносити на референдум. Можливо, це питання не буде винесено на референдум? Можливо, це окремий закон? Добре, а що ми тоді вносимо на референдум? Зміни Конституції України? Окремий статус для окремих частин Донецької, Луганської областей. А навіщо для цього референдум? Тобто ви не бачите цієї логіки? Ні, політична логіка може бути будь-яка. І знов-таки, звісно, що референдум – це завжди знаряддя, яким досягають якоїсь мети, яка зараз делегіть визначена. Бо будь-який референдум – це, як правило, опитування на довіру чи недовіру влади. 90% виборців завжди не читають ті документи, які схвалюються на референдумах, і завжди це процес адабрямса. Тому дуже скептично, завжди ставлячись до схвалення саме комплексних законопроєктів на референдумах з будь-яких питань, тут я не бачу необхідності, але те, що закон про референдуми слід схвалити, це 100%. У нас заблокована повністю пряма демократія. У нас з багатьох питань, зокрема технічних, неможливо провести референдум. Крім того, у нас, до речі, абсолютно страшна норма Конституції. На перший погляд, дуже добре. Ви знаєте, можливо, що Конституція забороняє змінювати територію України без референдуму. Звісно, вона захищає цілісність. Але уявіть собі сьогодні самі прості питання – це демаркація кордонів з сусідами. Ми не можемо з поляками вирішити питання розміну 2 гектарів на 2 гектари, бо необхідно всеукраїнський референдум. І це біда. Ми трішечки відволіклися від основної лінії, про яку я з вами хотіла поговорити. Якщо ми вже розбираємося в таких от юридичних нюансах, я хочу, щоб ви прокоментували інтерв'ю, яке дав Андрій Іларіонов. Я не знаю, чи ви його читали. Це колишній радник президента Російської Федерації Володимира Путіна. Зараз, я так розумію, він живе за кордоном і працює в американському інституті. І от що говорить про формулу Штайнмаєра. Він говорить, що впровадження цієї формули, от ця ідея з таким от порядком виборів, визнання кордонів, виведення військ і присутності ОБСЄ, перше, порушує унітарний характер державного устрою України. І друге, говорить про те, що закон про особливий статус, який дозволяє кінцевий висновок про вибори робити ОБСЄ, це значить, що держава Україна відмовляється від частини своїх владних повноважень. Тобто ми перекладає частину владних повноважень на зовсім іншу структуру, яка не є українською. Я стисло вам його думку передаю. Чи є тут над чим порозмірковувати? Чи є дійсно ризики, що цей процес почався і він може вилитися в щось незрозуміле? Звісно, що якщо вибори на непідконтрольній території будуть проведені, це за будь-яких варіантів означатиме лише одне – легітимацію тої окупаційної влади, яка Російська Федерація там сформувала. Це всі розуміють. Якщо хтось каже інше, як правило, це політична необхідність. Не більш того. Зрозуміло, що проведення цих виборів – це такий собі величезний геополітичний програш України. І я сподіваюся, що ситуація буде розвиватися без такого програшу. Але, звісно, обговорювати будуть дуже довго, бо викликів вкрай багато. А суто юридично, так, це нонсенс, бо з точки зору міжнародного права ОБСЄ – це організація, якої не існує. Вона така собі гібридна, вибачте. І ми сьогодні покладаємо навіть не на все ОБСЄ, а на її окремий підрозділ на Бюро демократичних інститутів та прав людини оцю функцію визначення «так чи ні». Нагадаю, що в вересні цього року була чергова нарада в Варшаві саме цього бюро. Я на цих нарадах з 2006 року, як представник громадянського суспільства, буваю. І я ці процеси трохи знаю. І на цій нараді, на жаль, можна було констатувати, що українська дипломатія була, ну, м'яко кажучи, трохи безпомічною. Бо вони не знали, що робити, вибачте, навіть з 3 клоунами, які Росія привезла в чемодані з Криму. Це вже викликало ступор і паніку. Угу. За таких умов роботи, чи варто очікувати, що Україна зможе провести власну позицію, чи позицію, яка хоч якось відображає позицію України в цій організації? У мене скептичний прогноз. Це загалом вирок нашому МЗС УРСР, як його називаю. Там крізь є нормальні дипломати, а коли вони збираються в цю постраданську модель, виникає хаос. І, до речі, цей хаос виник не наразі. А коли хтось був міністром, цей хаос вже існував. І потім, з 2014 по 2019 рік, на жаль, ця система повністю збереглася в найгірших проявах радянського підходу. Тому тут у нас слабке місце. Це не тому, що зараз хочу позлорадствувати. Ні, це реальна біда, коли ми довіряємо такі важливі речі тій інституції, де ми за визначенням маємо вплив, ну, на рівні, вибачте, Сан-Марино. Давайте поговоримо про таку ідею, як федералізація. Тому що оця вся каша, яка зараз заварюється, багато експертів говорять, що кінцева мета Путіна – це саме федералізація України. Чи бачите ви ознаки того, що дійсно цей план втілюється? І що, власне кажучи, поганого в федералізації? Кінцева мета Путіна, звісно, і Російської Федерації, бо не слід персоніфікувати ворога. Путін відображає реальні життєві інтереси більшості населення Російської Федерації. Будь-який інший президент, який буде обраний, прийде там після дворцового палацового заколоту на місце пана Путіна, він буде робити приблизно так само. То це їх державницька позиція, і в цій державницькій позиції федералізації лише засобом знищення української держави. Засобом розпорошення на певні території, які будуть поступово поглинатися Російською Федерацією, бо Україна занадто велика, щоб поглинути її за один присіст. Тобто, так само, як Росія робила з Польщею, так, 3 розділи. Так само і тут федералізація і регіон за регіоном, регіон за регіоном. Зверніть увагу, дуже характерна ситуація на окупованому Донбасі. Чому Росія так вперто тримає там 2 моделі окупаційної адміністрацію. Одну окремо для Луганську, іншу для Донецьку. Тому що вони зберігають цю матрицю для всієї України. Якщо б вони не мали метою зробити Харківську, Херсонську і Закарпатську народні республіки, вони б цей штучний кордон по Дебальцевому не тримали би. Це ж шизофренія, але вони до неї дотримуються. Саме тому їх реальна мета – повне розчленування української державності, поступове поглинання. А федералізація тут, ну, просто як знаряддя. Якщо б не було федералізації, вони інше слово вигадали. Росія сама по собі не є федерацією. Розділяй і владарюй. Я зрозуміла вашу логіку. Давайте поговоримо про Крим. От нинішній представник президента Володимира Зеленського в Криму, Антон Кореневич, говорить, що саме головне, його провідна лінія – це люди. От для людей Криму треба все робити, закони приймати, допомагати. Тобто поки що ми тільки такі от прочитали його меседжі. От, і він каже, що йому дуже подобається лінія пана президента про те, що ми не реінтегруємо території, ми реінтегруємо людей. От така ідея. Що скажете? Відслідковували ви цей напрямок? Безумовно, відслідковував всю діяльність наших органів влади щодо Криму. І в нас це стаття 3 Конституції, за якою людина є найвищою соціальною цінністю. І ми, безумовно, маємо захищати права громадян України, які проживають в Криму і перебувають на території України, або переміщуються як внутрішньопереміщені особи, або перебувають за кордоном. А також ми захищаємо населення окупованих територій в межах міжнародних процедур. Це наш святий обов'язок, ми від цього нікуди відступати не маємо, так само, як і прикладом захищати інтереси корінного кримськотатарського народу. Але не правозахист звільняє території, і не захист прав корінних народів поставить український прапор на Сімферополі. Я завжди наводжу приклад. Коли Японія напала на США в 1941-му і бомбардувала Перл-Харбор, Сенат США не обговорював законопроекти про надання корінним гавайцям спеціального статусу і надання їм територіальної автономії на острові Оаху. Ні. Вони будували авіаносці. А ми займаємось іншим. Вже 5 років, до речі, цей дискурс проти якого наполегливо боровся півтори роки на посаді в Херсоні, він сформований не паном Зеленським і, звісно, не паном Коріневичем. Це системний підхід, і у нас дуже багато голосів в Києві з 2014 року розповідали нам, що головне – це люди. Головне – всіх простити, головне – це перехідна юстиція, негайна амністія всім колаборантам і так далі. Що за вашою логікою головне? Будувати що треба зараз Україні? Є старий прислів одного агресора, що у нас є два союзника – армія та флот. Тобто ми посилюємо військову міць? Будь-яка. В надії на що? Що ми Крим будемо відвоювати? Будь-яка деокупація територій неможлива за визначенням без декількох компонентів. Перше – суто військовий сектор. Другий – ефективне державне управління. Третій – потужна економіка, яка способна потягти реінтеграцію території після відновлення контролю. Мова не про те, що слід відвоювати його, як то кажуть, штиковою. Але без цих трьох компонентів неможлива ніяка деокупація жодного метру території. І це слід пам'ятати. Бо у нас, уявіть собі, що сьогодні просто, щось трапиться в Росії, метеорит упав на Москву. І ось там, в Криму, безвладдя. Ми сьогодні зможемо встановити ефективний контроль над півостровом, якщо нам ніхто не буде заважати? Те саме питання можна поставити і про тимчасово окуповані території Донецької, Луганської областей. Ми не зможемо без армії, без економіки, без ефективного державного управління. І коли в свій час Мінські угоди були схвалені як дійсно певний виграш в часі, щоб ми могли провести реформи, сформувати ефективне держуправління, поставити на ноги економіку і як то кажуть, розкрутити військовий апарат, чи ми використали ефективно ці 5 років? Я вважаю, що ні. У нас одна хвилина, знаєте, я жалкую, що вона лишилася, тому що я в одному з ваших інтерв'ю прочитала цікаву ідею про деокупацію Північного Криму. Так, це така цікава оферта. Це ідея чи це десь серйозно обговорювалося? Повернення Північного Криму. Це експертна позиція. Бо якщо Росія хоче воду в Крим, давайте казати про часткову деокупацію. Росія дуже наполегливо хоче пустити з Північно-Кримський канал, у них там безвихідна ситуація. Тобто віддайте нам Північний Крим, ми дамо вам води. Ми дамо воду на ту територію, куди прийде українська армія і українська... Тобто тільки в Північний Крим? Ні, давайте нехай вісь віддадуть, без питань, але просто логіка така. Ми маємо поступово деокуповувати. Ви виходите з міста, туди можуть зайти миротворчі сили чи хто завгодно, але коли це повертається під офіційний контроль України, тоді там з'являється нормальна економіка, нормальна валюта і, звісно, постачання води. Закінчуємо наше інтерв'ю. Я вам дякую, що були сьогодні в студії. Цікаві думки у нас пролунали. Борис Бабін, постійний представник президента України в Криму в 2017-2018 роках. Друзі, невеличка пауза в моїй роботі. Новини будуть розширені. Десь через годинку побачимося.